начальник ЛПС Вишедобичанського лісгоспу. Працюю на посаді вже більше 10 років. Дану машину придбали в минулому році. Робота самої машини, як такої, сама задум, прекрасна. Ми довольні. Маневреність машини, плюс установка сидить на машині ідеально. Помпа працює бездоганно. Сам модуль використовується на гасіння пожеж. Виїзд мене дуже швидко, на великій, на короткій відстані. Машина дозволяє проїжджати і захаращеність, і погані дороги, і болото. Є доступ до води, можна під'їхати. Тобто роботою, в принципі, цієї машини і модуля ми доволі. І великий плюс в тому, що не потрібні помічники. Да, ще єдине, що можна сказати, що в принципі, так як я на ній безпосередньо їжджу, машина використовується в рейдах, в патрулі і відповідно для гасіння лісових пожеж. Буває таке, що знаходжуся в автомобілі один і виїжджаю на пожежі сам. Хоча, в принципі, по техніці безпеки це заборонено, але ситуації бувають різні. І, скажімо так, як одна людина може справитися, як потушити пожежу, так і забрати воду. І, в принципі, для однієї людини, скажімо так, одна людина може справитися.